OpenAI знову відкрив доступ до платної підписки, вона була закрита деякий час. І я наконець-то добрався до кастомних чатів ChatGPT. Якщо коротко, то консультантам, операторам, кол-центрів, які підтримують людей в чаті і діють за інструкцією, тобто коли їм дали там 50 чи 100 листів PDF формату А4 вивчити і відповідати по даній інформації, ну, цим людям варто задуматися над зміною професії, тому що такі професії ось найближчим часом вже, в принципі, не будуть потрібні. Створюємо новий чат, нажимаємо «Конфігурація», вводимо назву чата, опис чата. І можна задати базові інструкції, щоб бот розумів, як йому відповідати. Це не важливо, але в принципі можна. Далі необхідно додати матеріали для чата, щоб він розумів, із чим йому працювати. Так би мовити, база знань. Я пішов на сайт slinex.com, виробник відеодомофонів. Завантажую тут інструкції до трьох пристроїв. Три різних пристрої. Я, в принципі, знаю, що це за пристрої. Один із них із переадресацією виклика на мобільний телефон, на смартфон. Один із них вміє відкривати ворота. Тобто вони всі трішки відрізняються між собою. Для того, щоб об'єктивно порівняти відповіді у чата. Завантажуємо файли в чат. Це повноцінні інструкції. Тобто там розписано все про продукт. Що він таке, як він, як ним користуватися. І починаємо діалог. Починаємо з простого. Один із цих домофонів вміє відкривати ворота. Подивимося, як швидко зорієнтується чат. Всі інструкції англійською мовою. Діалог веду українською, оскільки я знаю, що там є перекладач під капотом, який буде перекладати це все діло туди-сюди. Він пішов у свою базу знань, яку ми завантажили, і відповів. Дав відповідь вірна. Рухаємося далі. Що по відеокамерам? Вірно. Переадресація на телефон. Пішов шукати. Спочатку він проаналізував, що є функція інтеркома у всіх домофонів, але все ж таки ось зрозумів, що ось якщо є клауд, то там є переадресація. Ну і по підключенням. Що ти можеш сказати по підключенням? Ось такі от моменти я можу сказати тобі по підключенням. По підключенням, звісно, інформації замало. Для цього потрібно дати більше інформації, завантажити в чат, і тоді він зможе з цим ділом повноцінно працювати. Ще ми маємо підсумку. Офігенне рішення, яке не потребує знання коду, а ви просто завантажуєте свої інструкції, кажете, як йому відповідати. Взагалі чудово, якщо у вас монобрендова історія, то він буде консультувати в рамках даного бренду. Якщо ви хочете, щоб було порівняння із конкурентами, завантажуйте інформацію, і він буде порівнювати з конкурентами так, як ви напишете. Тобто виключається людський фактор. Коли консультант там не отримав бонуси за минулий місяць, і він прийшов без настрою і починає там все поносити. Тут виключена така історія. Але, звісно, да, це можна і маніпулювати, приукрашаючи свій бренд перед іншими. А ще хотів би зазначити, що це не реклама ChatGPT. Просто так сталося, що GPT один із перших випустив публічно цю історію. Наразі дуже багато компаній розробляють свої моделі, моделі для бізнесу, які закривають аналогічні питання. Просто вони поки що не настільки популяризовані, як ChatGPT. Але вони є, їх багато. Багато вакансій відкривається у різних компаніях по інженерії машинного навчання.